Новий палац спорту у столиці. Його відкрили у одному із спальних районів міста. Таким чином у Києві і далі розвивають спортивну інфраструктуру. Адже охочих вести здоровий спосіб життя більшає. Новий заклад – черговий клуб групи компаній «Спортлайф». Необхідно насичати цей ринок, для того, щоб кожен українець мог займатися спортом там, де йому удобно, і тоді, коли йому удобно. Поэтому, собственно, в каждом большом жилом массиве мы открываем по 3-4 фитнес-клуба. Берем пример со штатов, которые являются, собственно, лидерами в направлении развития предоставления фитнес-услуг. Споруджуючи клуб, фахівці намагаються врахувати усі особливості району, де він розташовуватиметься. Саме тому у новому палаці спорту діятиме професійна зала для командних видів спорту. Последние клубы, которые мы строим, это клубы в спальных районах, где очень много молодежи. Поэтому мы приняли решение, что мы будем достраивать еще залы для игровых видов спорта. Новый «Спортлайф Вязники» – это уже 28-й клуб нашей сети. Эксперты впевнені, спортивну инфраструктуру розвиватимуть не лише у столиці, а й у регіонах.